У Чорнотисові на Виноградівщині авто смертельно травмувало 12-річну дівчинку. За кермом був житель сусіднього села. Трагедія сталася близько 17-ї години на вулиці Головній. Правоохоронці встановили, що водій Opel Astra, 34-річний чоловік, не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу. Саме там на велосипеді їхала дівчинка. Зіткнення не вдалося уникнути, дитина від отриманих травм померла. Поліція освідчила водія на стан алкогольного сп'яніння та затримала. Розпочали кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Водію загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Він на даний момент перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.